Через недотримання карантинних вимог у Первомайську можуть запровадити більш жорсткий рівень епідемічної безпеки. Таку заяву зробила первомайський міський голова. Не відкидають цієї можливості і медики. Жорсткий карантин – у розпал літа. І все через недотримання вимог епідемічної безпеки. У місті лише одиниці одягають маски і дотримуються соціальної дистанції. Міський голова закликала городян бути обачними. Мені здається, що це ті норми, які можна виконати безболісно для того, щоб потім не скаржитися на те, що посилюється карантин, закривають роботу, припиняють роботу бізнесових структур, торгових точок. Медики теж попереджають про ймовірне ускладнення ситуації і нагадують, що саме дотримання елементарних правил дає позитивний результат. Ми поки що входимо в зелену зону, ви знаєте, що поділено на 4 зони, і ми поки що знаходимося в зеленій зоні, тому люди мають змогу спокійно працювати, але за умови витримки певних, скажімо так, елементів. Тобто те, що ми казали, в місцях скупчення треба знаходитись один від одного на відстані до 1,5 метрів. Треба в місцях скупчення теж носити маски, такі як медичні, наприклад. Ну і як можна частіше мити руки. Наразі у Первомайському шпиталі перебуває 12 хворих, семеро з яких мають підтверджений діагноз COVID-19. Є чимало безсимптомних хворих, особливо в мікрорайоні Фрегат, які лікуються в домашніх умовах. Хворі, які переносять безсимптомно чи з малими симптомами, можуть знаходитися вдома, вони не повинні ходити по різним містам, де є люди, де спілкуватися, наприклад, як ми любимо ходити в гості. Вони повинні бути вдома, вистати ці 14 діб. Якщо все пройде нормально, вони здають аналізи, і коли вони підтверджені, що вони вже не можуть створювати небезпеку, вони можуть виходити на вулиці, виходити до рідних і спілкуватися з усіма. Готуються медики і до похолодання, коли збільшиться кількість хворих на простудні хвороби, і диференціація ковіду буде складнішою. Тож вкомплектовують лікарню кисневими точками та необхідними засобами. Наразі в шпиталі 28 кисневих апаратів, які повністю забезпечують потреби. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».